Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» зазнав розгрому від «Титану». Якби не можу пояснити, чого хлопці не, скажімо так, не йшли протидії в таких простих моментах. Тобто ми це все розбирали. Жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне» зробила перший крок до чвертьфіналу Кубка України. Ми дуже непогано почали ігру, контролювали повністю хід ігри. Турнір з боксу «Юний Спартаківець» зібрав у Рівному майже 100 боксерів. Сподівався на перше місце і здобув. Я дуже радий цьому. Про це і не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» перервав свою безпрограшну серію в екстралізі, що тривала 4 матчі. Сталося це у Запоріжжі у поєдинку проти «Титана» з Покровського. До звітної гри покровці підійшли в якості лідера чемпіонату, зазнавши у 9 іграх лише однієї поразки. Причому прикрість ця сталася з «Титаном» саме у Рівному. Тоді наша команда не просто виграла, а розгромила суперника 5-1. І мали в виду це пораження і відталкувалися від нього. В принципі, розуміли, що потрібно виграти і все, як к рядовому матчу. Ну, єдине, що, звісно, є самолюбие, яке хотілося потішити. Старт матчу «Кардинал» провалив. На третій хвилині «Титан» вигравав 2-0 після ударів Владислава Ященка та Анатолія Міленького. Далі гра вирівнялася. Команди відповідали один одному атакою на атаку. Втім, у першому таймі глядачі голів більше не побачили. Скоротив відставання «Кардинал» після перерви. Олександр Басич зробив навіс з кутового на Волянюка. І Михайло забив гол «Красень» 2-1. Але досить швидко господарі повернули собі перевагу, відзначився Євген Леміш. Оформити дубль у нашій команді мав можливість Волянюк, але його удар з 10 метрів пройшов повз ворота. Не забуваєш ти, забувають тобі. Голкіпер «Кардинала» Юрій Свинарчук виявився не готовим до удару в ближній кут від Дмитра Шеховцева. Отож, «Титан» «Кардинал» 4-1. Якби не можу пояснити, чого хлопці не, скажімо так, не йшли протидії в таких простих моментах. Тобто ми це все розбирали, що «Титан» згоря може зробити. І я думаю, що якби не до настрій. Тому що будь-яка гра, треба грати на перемогу. І в першу чергу спортивна злость якась повинна бути. Програв боротьбу, значить, програв мікромомент, дав шанс супернику виграти клаптик майданчика, вийти на ударну позицію і дати шанс зробити гол. І хочу бути перед нашими болівальниками, що не можна було програти сьогодні. І по сьогоднішній грі, як я колись сказав, якби в кавичках, що ми програли «Соколу», треба було свій тренерський планшет з'їсти, то принцип його з'їсти. Тому що сьогодні програти там не в обіду «Титан» зірі, але не можна було. Окремо хочеться зупинитися на суперечливих моментах, що виникли у цьому матчі і викликали у «Кардинала» обурення. Після повернення до команди корпусом Волінюка Єрьомін. Що? Невже це не порушення правил? Леміш отримує жовту. Волянюк розвертається, виходить Пічнавіч. Товпає його у спину Анатолій Міленький, але без. Кожем'яка залишається з м'ячем, виходить Пічнавіч. Немає нікого із партнерів. Кожем'яка! Сам не повірив у своє щастя, тому що суперника він там трішечки підштовхнув рука. Не то, що там, що суддійство там якась була прицяну отвратительна. Взагалі, от не вообще не, скажімо так, не як на мене, то я на суді не хочу сказати, що вони там зробили гру, але моменти, як трактувалися в одну сторону, так і в другу. Ну там мені, як на мене, то був чистий там фол. На Волінюку він виходить один з воротарем, його ззаді штовхають, і це якби червона карточка, ну мінімум жовта. Штрафний на 6, там, на 7 метрах. Ну, це вже опасність, вже можна там вижити, тобто не дається. Плюс лічно мене гравець там і блокують, і по ногам б'ють, вони трактують. Тобто як трактують моменти, для мене це загадка. Ну але це зараз наше больне питання, що ну, не вистачає, може, кваліфікації. Тобто, треба це зрозуміти, і я це розумію. Тобто я до них не ходжу, ну, хай не вчаться. Головне, щоб не було предвзятості. Вони теж росли на помилках, аналізували, але щоб ну, це до плей-офф підійшло так,
підійшло суддівство так, щоб менше було запоминати, тому що воно десь там мене заставляє нервуватися, тобто на старості літа, як говориться, мені додає сивого волосся і лисина прибавляється, то хочеться, щоб і суддівство десь росло. Отож, після 10 матчів рівненський кардинал у турнірній таблиці залишився п'ятим. Наступну гру підопічні Сергія Піддубного проведуть у Рівному. 12 грудня вони прийматимуть столичний Хіт. Упродовж тижня, що минув, з виходу нашої програми рівненський Верес провів одразу два поєдинки. У неділю був матч чемпіонату проти одеського Чорноморця, в якому рівняни завдяки голам Романа Карасюка, Ростислава Волошиновича та Михайла Сергійчука виграли 3-1. Ця перемога дозволила Вересу піднятися на третю сходинку у турнірній таблиці УПЛ. А вже у середу підопічні Юрія Вірта у Харкові грали у чвертьфіналі Кубка України проти Донецького Шахтаря. На цю гру наша команда вийшла напіврезервним складом. З гравців основи зі старту були лише Володимир Адамюк, Сергій Сімінін та Роман Карасюк. Натомість Шахтар грав бойовим складом. Тож результат 4-0 можна назвати навіть позитивним, адже могло бути і значно гірше. Експериментальним складом у середу Юрій Вірт показав, що для нього пріоритетна суботня гра чемпіонату проти того ж таки Шахтаря. Саме на цей поєдинок наш наставник приберіг основні сили. Натомість не факт, що гірники вийдуть у суботу основою, адже за кілька днів на них чекає головний матч року проти Манчестер Сіті. Жіноча команда баскетбольного клубу «Рівно» зробила перший крок до виходу у чвертьфінал Кубка України. На виїзді наші дівчата з різницею в 9 очок обіграли вінницькі блискавки. Ця перемога була важливою не лише у турнірному, але й у психологічному плані, адже в рамках чемпіонату цієї осені рівнянки у Вінниці двічі програли. Ми дуже непогано почали ігру, контролювали повністю хід ігри і до перерви нам вдалося уйти з перевагою в 22 очки. По перерві, я так розумію, що команда Вінниці, вона теж дуже досвідчена і почала грати трошки інакше. Тобто, якби показала свої зуби, показала свою гру. І я скажу, за рахунок, мабуть, того, що ми не забили, в принципі, штрафні кітки. Дуже погана реалізація штрафних кітків. 16 кітків, 4 тільки влучні були. Тобто 25%. Це не дало нам змогу утримати той рахунок, з яким ми пішли на перерву. Тому якби пройшов такий спад, і ми виграли всього 9 очок. Матч-відповідь у Рівному відбудеться 6 грудня. А до того на підопічних В'ячеслава Ковалевського очікує два поєдинки чемпіонату проти аутсайдера Суперліги херсонського клубу «Таврійська зірка». Херсон, яка б вона не була, але це теж команда, до неї не можна зверхньо ставитися, тому що неодноразові випадки бувають, коли зверхньо ставишся і навіть можна і програти цю ігру, яку ми, в принципі, не маємо права програвати, якщо ми ставимо собі такі високі цілі попасти в четвірку і поборотися за медалі чемпіонату. Тому оступатися ні в коєму випадку не можна. Налаштовувати будемо тільки на перемогу, але з прицілом на відповідь проти Вінниці, з прицілом на тим, що надалі у нас команда ХАІ Харків. Тобто ми будемо працювати з прицілом на майбутнє. Суботній матч проти Таврійської зірки розпочнеться о 17-й годині, а недільний – о 12:00. Дорослої гандбольної команди у Рівному вже кілька років як немає. Натомість є дитячі, що бере участь у чемпіонаті України серед 14-річних. У другому турі у гості до рівнянок завітала команда Львівського училища фізкультури. У першій грі двомачового протистояння точилася більш-менш рівна гра, яка завершилася перемогою гостей з різницею 5 очок. Ну, тяжело з училищем, вони все-таки там у них зібрані збірні Западного регіону, тому що там і з Тернопільської області, з Хмельницької, з Івано-Франковської, з Львівської. А у нас тільки одна група тут, 16 чоловік, і от ми боремося, вважаємо, що навіть на рівних. А от у повторній зустрічі рівної боротьби не вийшло, а так і львів'янок раз по раз завершувалися голами.
Як підсумок, переконлива перемога наших суперниць 32-16. Мабуть, в нас не було тої сили, тої впевненості більше. І наші деякі дівчата були, так сказати, поранені, в них були травми, в когось були з колінами травми, в когось з рукою. І тому в нас трохи не було впевненості в цій грі. Не хватило фізики, Витя. Фізики нет, замены равноценной. Ну вот так, все по мелочи. Много мячей мы отдали сегодня сопернику. Вчера мы играли более собрано, как-то было, немножко было свежее команда, понимаете. А тут на фоне усталости пошли ошибки, и поэтому такой результат. Суперник був сильний, звичайно. Я думаю, не знаю, напевно, що не, якби вони тренувалися, думаю, кожного дня, як ми, то я думаю, що це був би ще достойніший суперник. Дуже хороша дитяча команда, дитяча. Звичайно, з нами їм конкурувати дещо важче, тому що ми спеціалізований заклад, ми збираємо талановитих дітей з всієї України. Але я надію, що Юрій Павлович, він коли створив команду, яка грала в чемпіонаті України, і він відродить цю команду, прекрасні талановиті діти. Наступні матчі юнацького чемпіонату рівненські гандболістки проведуть 15-16 грудня у Тернополі. Ми готові далі йти, не зупинятися на цьому, і треба свої результати покращувати, йти вгору, не здаватися, не опускати руки. Зараз ми граємо за підгрупах, потім дві команди йдуть в першу шістерку, а ми будемо грати за 7-15 місце. Там у нас ще є 10 команд в тих підгрупах. Турнір з боксу «Юний спартаківець» вже вдруге відбувся у Рівному. Присвячений він пам'яті 5 рівненських тренерів – Анатолія Яндали, Віталія Мартиненка, Володимира Нижнього, Павла Дмитрієва та Михайла Бойківа, які підготували майже 100 майстрів спорту СРСР та України. Участь в турнірі бере сотня боксерів віком від 12 до 15 років. Не лише з Рівного, але й з Хмельницького, Луцька, Тернополя, Рокитного. Тут боксують і чемпіони України. Різниченко Мирослав, який от ми визнали кращим спортсменом спартаківцем цього турніру. І ще деякі спортсмени, які вже провели 15-20 боїв, 25 боїв є. А є новички, які провели по 2-3 бої. Для одних це є якби засвідчення їхньої зрослої вже зростаючої майстерності, а для других це як досвід. Олександр Лебідь – новачок. Для нього це були перші змагання. Свій бій він програв, але залишився задоволений. На ринзі великий адреналін, і навіть якщо мені наносили удар, то я його не відчував. Ну, не вольно взагалі було, тільки це, що втомлювався і дуже хотів бити. А так, не важко, як сказав. А от Андрій Левчик боксом займається вже 3 роки. Сподівався на перше місце і здобув. Я дуже радий цьому. Ну, суперники були важкі. Я не сподівався легких. Я хотів наоборот, щоб були важкі і щоб попробувати свої сили. Перемога в турнірі дає хлопцям собі впевненість. И в следующем бою он будет себя лучше чувствовать. Это физические способности человека, которые проявляются в течение всей его жизни. Этот турнир способствует становлению мужчин среди маленьких юношей, которые вступают во взрослую жизнь. Забіг у червоних ковпаках до Дня Святого Миколая вже другий відбудеться у Рівному. Як і торік, стартують його учасники на проспекті Миру. Як і всі інші пробіги, організовані Рівне Ранінг Клаб, цей матиме, крім розважальної, ще й благодійну мету. Заплановано забіг на 17 грудня. Реєстрація триває вже через сайт sportevent.com.ua. Реєстрація онлайн коштує 80 гривень.
для тих людей, які вирішать в останній момент зареєструватися в день старту, вона буде коштувати 100 гривень на місці. Тобто, але ми нагадуємо, що є ліміт учасників. Скажу, що минулого року взяло участь в цьому забігові 200 учасників. Ну, ми чекаємо, що не менше буде, ніж 200 учасників і цього разу. Тому, в принципі, може бути і вичерпаний ліміт. Тому що не всі не відкладали на останній момент. Реєструйтеся, будь ласка, заздалегідь, вам буде простіше, ви будете знати, що ви зареєстровані, прийдете, швидко отримуєте свій стартовий пакет. Ну, це значно простіше. У Кубку міського голови Рівного з футзалу відбулися матчі 1/8 фіналу. Найвпевненіше перемогла Славія, яка розгромила Інтербетон 7-0. Фрагменти цієї гри на ваших екранах. Також до чвертьфіналу пробилися Комфорт-сервіс, Рівне Обленерго, Альянс, Квартал, Хімік Граніт та Рівне 112. Чвертьфінальні поєдинки відбудуться у суботу ДСШ номер 4, починаючи з 19-ї години. До речі, саме о 19-й відбудеться центральний поєдинок цієї стадії – Славія, Комфорт-сервіс. І на сам кінець ще один анонс. Волейболістки Регіни у понеділок та вівторок, 4 та 5 грудня, проведуть чергові матчі в рамках чемпіонату Суперліги. Прийматиме Регіна Сєвєродончанку. Початок матчів о 18 та 11 годині. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення. До нових зустрічей.